208-22-98. Київ Morнінг Шоу на Київ FM. Доброго ранку, друзі. Це Київ Морнінг Шоу на радіо Київ 98 FM. І, власне, п'ятниця сьогодні. І традиційно по п'ятницях у нас годинна розмова, годинна бесіда з гостем прямо в студії, тому у нас зараз є не тільки радіоефір, у нас є відеотрансляція і на наш канал в Ютубі. І, власне, зі мною, навпроти мене, тут поруч Андрій Вігіринський, людина широко відома, насправді, в експертних колах України. І тут я навіть трошечки гублюся, як же правильно вас представити. Мені... Політолог, правозахисник, як? Ні, ну, є оптимальний варіант, юрист, о, базово. Ага. І аналітик – це те, що відповідає характеру діяльності, пов'язаної з аналізом всього того, в чому ми живемо. Ну і узагальнення – це вже це теж непроста справа. Тому от юрист-аналітик, а ці всі речі – технології, політологи. Які зараз технології? Ну, в умовах сьогодення. Так. Отже, юрист-аналітик Андрій Вігіринський. Вітаю. Доброго ранку і слава герою. Отже, ну, варто почати, напевно, з найактуальнішого. У нас немає вибору. У нас немає вибору, маємо тільки це обговорити. Але, ну, власне, навідалися наші представники Служби Божої України, тобто Служби безпеки України, до пана Шуфрича. І в мене, чесно кажучи, питання, а чому тільки зараз? Чого так довго тягнули питання? Ви знаєте, відповідь на це питання ми знайдемо лише в тому випадку, якщо пан Лещенко чи хтось із наближених до представників Офісу Президента оприлюднить принаймні, якщо ми зараз говоримо про задоволене клопотання, відповідне рішення суду про проведення обшуку, що навряд чи. Або потенційно ми з вами побачимо, скажімо, документ, який буде носити назву там проєкт повідомлення про підозру пану Шуфричу. Тоді ми зможемо зрозуміти, чим, власне кажучи, займалися, чому викликане оце суспільний запит на справедливість, да, і пауза в досягненні цих етапів справедливості, тому що люди у нас до певної міри категоричні в питаннях того, що стосується представників певних політичних сил там, чи політичних лідерів, які їм не імпонували, частині імпонували, цього ж теж відкидати не можна. І, відповідно, якщо є неприязнь, то помста має відбутися вже негайно і тут. Але вона чомусь була відтягнута в часі. Ми ж пам'ятаємо з вами перші місяці активної фази війни, вторгнення, да, коли Нестора Івановича то на блокпості намагалися принизити. І я чомусь думав, що вже це має статися. Так, це все було, і люди мислили так само, але просто приниження на блокпості як форма саморозправи, вона, в принципі, не є зовсім законною, тим паче є специфіка статусу, да, статус народного депутата, він не передбачає можливості, скажімо, взяти просто здійснити самосуд. Я розумію, що в цілому ми всі за прекрасні європейські цінності, демократію, правосуддя і верховенство права. Але самосуду треба бентежне українське серце. Але бентежне українське серце бачить поняття справедливості через самосуд. І тут доводиться займатися самообмеженням. Взагалі, все наше життя – це самообмеження. Українців чи в цілому людей? Мені здається, виключно українців. Дивіться, поки що душа українця ще не змогла розвернутися наповну. І я насправді сподіваюся, що в цих питаннях вона не розвернеться, бо ми тоді зможемо надовго попрощатися з цивілізаційним вибором, направленим на інтеграцію в Європейський Союз. Там все-таки віддають перевагу надбанням демократії, які називаються суд. Тому і українцям варто іноді замислитись над тим, як вони бажають відновити справедливість в побутових питаннях, да? І з тим, куди вони прагнуть долучитися, до яких правил, процедур і звичаїв. Тому, значить, по Шуфричу. Перше, огульні висловлення про затримання. Вже насправді багато ЗМІ, які повідомляли про затримання, кажуть, ні, не затриманий, але проводяться обшуки. Є культура оформлення тих чи інших інформаційних повідомлень. Ця культура, з огляду на те, що ми часто живемо, скажімо, питаннями, які відносяться так чи інакше до сфери кримінального процесу, вона вже повинна була виробитись. Да? Якщо до повномасштабного вторгнення, ми про це говорили раз в 3 дні про якесь кримінальне провадження, затримання, обшук, підозра, судове рішення. Вже за певний час начебто якісь накопичені знання повинні були сформуватися. Тобто є певний механізм, як це відбувається? Є суб'єкт, до якого прибули з обшуку. Ви навіть, я ж обережно висловлююсь з приводу повідомлення про підозру. Да? Тому що
не факт, що проведення обшуку дорівнює вручення повідомлення про підозру. До речі. Бо кримінальне провадження про ну на цей момент, от коли ми з вами знаходимося в студії в 10 годині 10 хвилин за київським часом, у нас є інформація про проведення ну, слідчо-розшукової дії, яка називається обшук. А провадження, в якому воно проводиться, стосується державної зради, де абсолютно не факт, що фігурантом є безпосередньо потенційним підозрюваним сам Шуфрич. Mm-hmm. Можливо, це кримінальне провадження, в якому фігурує, допустимо, там Медведчук, Рабіновича, там щось з ним недавно зробили, чи повідомлення про підозру озвучили. Здається, про озвучили. От, бачите, ну, тим паче заочно, тому що він знаходиться в Ізраїлі, куди зник уже давно. І знову як казав Бойко в одному інтерв'ю, одному пропагандистському журналісту казав, і вперто не бере слухавку. Ну, головне, що Юрій Анатолійович ну, озвучив те, що, скажімо, Вадим Рабінович, ну, втратив правовий зв'язок із своїми зобов'язаннями народного депутата, як безпосередньо з виборцями, так і з колегами по фракції, які хочуть знати, чого, куди він втік, чого він боїться, і насправді, чи злочинець він чи ні. Тому Юрій Анатолійович сказав, що зв'язку з ним немає. І це ж було озвучено, по-моєму, ще близько року тому. Угу. А повідомлення про підозру було, ну, власне, оголошено Рабіновичу завчасно. Він мав можливість покинути, я так розумію, за віком територію України в першу чергу, а потім вже зі всіма іншими можливостями. Воно озвучено було чи повідомлено, власне, півтора роки потому. І от зараз ми маємо кримінальне провадження, де проводиться слідчі дії. Проводяться вони Шуфрича вдома. Вірогідніше за все, в подальшому будуть проводитися в його офісі, ну і інших приміщеннях, до яких він має відношення. Можливо, там органи слідства планують знайти якісь додаткові докази. Тому поки що ми не говоримо про те, що він має статус підозрюваного, хоча, вірогідніше за все, можемо припускати, що протягом дня, поки буде розвиватися ці події, він, власне кажучи, цей статус набуде. Чому це важливо? Ну, бо проведення обшуку і, скажімо, затримання – це різні речі. Ну, людина, яка знаходиться на території України, безпосереднє її затримання можливе. Коли? Коли це може перешкодити вчиненню злочинів? Якщо ми говоримо про державну зраду в контексті його якихось висловлюваннях колись, то він зараз фактично публічних коментарів не дає. І це, власне кажучи, напевно, специфіка цього часу, тому що не всі парламентські фракції, попри те, щоб не говорив Олексій Мячеславович Даніло, мають доступ до інформаційних ресурсів. Навіть інформаційних ресурсів марафону «Єдині новини», де є парламентський телеканал «Рада», який повинен демонструвати позицію всіх народних депутатів, представників всіх фракцій. Ні того ж самого Юрія Анатолійовича ви там чомусь не побачите, хоча він представляв до війни другу фракцію за обсягом народних депутатів в парламенті. Відповідно, це питання не того, як ми ставимось до політика, а питання того, як влаштовані правила і процедури, при якій фракція є, ну зараз це депутатська група, але в неї є виборці, які за неї голосували, відповідно, обмежуючий доступ до інформаційного ресурсу, ви обмежуєте доступ виборцю до інформації, до людини, якій він делегував свій голос. Ми так не Так от, я зараз закручу все назад. І виходить у нас ситуація, що затримання, можливо, коли ти вчиняєш злочин, коли необхідно терміново припинити злочинну діяльність, ну, власне кажучи, можливо, заподіяння додаткових збитків, пов'язаних там з тим, що ти намагатимешся втекти і так далі. Нічого з цього всього немає. Тому і затримувати на місці, це вже не колишні, фактично, процедури арешту, да? Підстав немає. Тобто, скоріше за все, що це може бути вручення підозри і зобов'язання його прийти. Да, безперечно. Ну, дивіться, Коломойського ж ми так само не бачили, щоб там кайданки на нього одягали в Дніпропетровську. Ну, так, да? Тобто так. Приїхав в Київ, прибув. Так само було з попереднім депутатом від колишньої опозиційної платформи «За життя». Я зараз вже просто не згадаю його прізвище. Йому так само повідомили про підозру, і подальшому обирали запобіжний захід. Тим паче переносили засідання суду на наступний день, і вже там його обрали запобіжний захід тримання під вартою. Те ж саме може бути і з Шуфричем, якщо йому сьогодні повідомлені про підозру. Але арешт – це от тоді, коли браслети закрили і далі от повезли в суд, там, чи умовно є там 72 години для того, щоб це реалізувати. Сьогодні ми про арешт не говоримо. Про фабулу справи ми теж не говоримо, ми говоримо про емоцію. Бо я дивлюсь за своїми начебто колегами, хоча вони не колеги, да, в соціальних мережах, вони продовжують розпалювати емоційний накал, публікуючи фотографії, говорячи, боже, який несмак. Ну, знаєте, по-моєму, у нас... Несмак на білі сходи? Да, у нас історія пов'язана з, ну, з фактичним з коментуванням експозиції всього, вона вже перевершує просто грані розумного, тому що, ну, по-перше, ти або коментуєш з точки зору політичного аналізу, або юридичного аналізу, або суспільно-політичного. Ну, типу, коли ти в декор і дизайн переходиш, ну,
можливо, перепрофілювався, знаєте, або суміжний бізнес, власне кажучи, до активної фази війни, чи займався, власне, професійною політологічною чи аналітичною діяльністю, а тут життя дало тріщину, і людина просто стала дизайнером. Ну, і тут так. Він уже на власний смак говорить про те, що ну, смак – це взагалі питання суб'єктивне. Абсолютно. І як би ми не сміялися там свого часу з тих самих Пшонка Стайл, да? Ну, якщо людині це подобається, він може хоч на голові стояти. От, ну, просто. В Києві продається, от я бачив, найдорожча квартира за якісь страшні там чи то 6 мільйонів, чи то 5,5 мільйонів доларів. Там все Пшонка стало. Да, і ну, я впевнений, на неї знайдеться покупець. Ну це так офре, ну, офтопік, але разом зі мною, що на цю квартиру точно був орендар. І буде орендар, так. І буде платити ну, колосальні гроші. І, власне, якраз з огляду на ці декорації, в нього і будуть їх просити. Тому ми повинні або пробувати ну, структурувати наш діалог про якісь суспільно важливі події в раціональне русло, чого не відбувається. Або от кожного кидає там, когось арештували, того посадили, чого пізно, чого рано, а вийде під заставу. А от, значить, під заставу, то якщо вийде під заставу, да? значить відкупився, державна зрада, державна зрада за що? Та він такого наговорив. Ну, от на фразі «він такого наговорив» треба з'ясовувати насправді, да? Що ну, висловлення суб'єктивної думки, да? Тим паче до активної фази війни, воно не дорівнює державна зрада. А після початку активної фази війни, да, коли були криміналізовані дії, пов'язані з глорифікацією агресора, це інший склад злочину. Тобто ми і в цьому не робимо розбіжностей. Да, тому що... ну, але разом з тим, от тут я в цілому розумію, про що ви кажете, але от з приводу того, що там суб'єктивна думка, це не може бути складом злочину, якщо це, наприклад, там умовно, людина не публічна. Все-таки народний депутат, він за законодавством людина публічна, і за все, що він якби вимовляє своїм ротом, чи то на засіданні парламенту, чи то в телеефірі, чи в радіоефірі, він, в принципі, несе відповідальність. Тому що його посада ну, передбачає те, що він публічна особа. І навіть якщо він висловлює суб'єктивну думку, він теж за неї має нести відповідальність. Навіть ми з вами частково несемо відповідальність ми в цьому ефірі. Ну, частково, я ж кажу. Ні, ми з вами несемо значно більшу відповідальність, насправді. За свої суб'єктивні думки. Наш соціальний статус, на жаль, дещо менший, ну і можливості, в тому числі як правові, так і позаправові, ніж у осіб, ну, скажімо, які відносяться до представників органів державної влади чи, допустимо, великих бізнесменів. Тому у випадку наявності бажання здійснити певного характеру процесуальні дії по відношенню до нас, їх здійснити значно легше, ніж по відношенню до тих, про когось сам про нас з вами не напишуть там ранку всі ЗМІ. І навряд чи наші з вами колеги будуть про нас говорити в ефірі, як про тих людей, яких можна не те, що захистити, а от навіть в такому характері діалогу, як ми будуємо зараз з приводу Шуфрича. Да? Ні, з огляду... Можливо, згадають, що десь колись там щось сталося. Краще і... замовчати. Це ж природня рефлексія людського організму. Да? Так, сказати, а я давно знав, що він такий сіпарюх. Клеймо – це наше все. Але от ну, любимо ми, да, повертаючись до теми відповідальності народного депутата. Народний депутат, відповідно до його статусу і правових положень Конституції і відповідно законодавства, не несе відповідальності за слова, озвучені з трибуни Верховної Ради і за результати голосування. Не несе? Ні. І навіть за результати голосувань? Парламент, дивіться, є різна степень результати. За результати голосувань, за те, як він голосує, він відповідальності не несе, пряма норма Конституції. Коли от ці історії починають озвучувати люди на кшталт Арахамія Давида Георгійовича, про те, що ми от когось виключили, бо проаналізували його голосування, а він от скотина, не голосував так, як треба, ну, не проявив лояльність. Це дуже є тонка межа між партійною дисципліною, да, яку можна впакувати в цю історію, сказати, що людина перестала розділяти цінності фракції, типу, перестала розділяти цінності тобто програми. Тобто він не знав, він проти нас. Ну, хоча, знову ж таки, кожен депутат – це окрема одиниця, суб'єктна, яка має свій світогляд. І він скаже, ну ви знаєте, те, що ви називаєте законопроєктом президента, допустимо, да, воно не було в нашій програмі. І воно, на моє переконання, програмі, яка була, протирічить. Ну, бо я, тому я голосував тому проти. Тому я голосував умовно. Проти. Да? Mm-hmm. Тому тут є тонка специфіка. Не всі висловлювання. Є закон, ну, тобто свобода слова, про яку ми часто говоримо, да, вона теж має свої межі. Тобто навіть в період до активної фази війни починати розказувати, що, грубо кажучи, Путін має прийти і поміняти тут владу, да, причому насильницьким шляхом, це заклики до насильницького повалення правового режиму і,
скажімо, систему органів державної влади в країні в позаконституційний спосіб. Так? Так. Відповідно, це може бути кваліфіковане як кримінально каране діяння. І частину осіб, які, допустимо, в період 14-го року, ну, 13-14 року організовували певні заходи на території Сходу України, їхні дії, озвучені безпосередньо заклики до повалення системи органів державної влади в Україні, зроблені публічно, да, насильницьким позаправовий шлях, вони кваліфікувалися кримінально карані діяння, які, відповідно, посягають на національну безпеку. Тобто тут у нас є абсолютна чистота і розуміння, що ну, не все, що стосується свободи слова. Вчора, по-моєму, було по відношенню до якоїсь адвоката, повідомлений на сайті Служби безпеки України, що він записував відеоролики, ну, де розказував про те, що команда Володимира Олександровича збагатилась там ледь не на 15 мільярдів, він корупціонер, його треба повалити, причому військовим шляхом. І такі заяви були би кримінально караними діяннями як зараз, так і були би кримінальними діяннями до активної фази війни. Тобто я розумію, що, наприклад, там умовно звинувачення в незаконному збагаченні – це одне, і це, в принципі, могло би ще якось пролетіти. Захист честі і гідності – цивільний позов. Так. Але от якщо вже лунають моменти, що треба його міняти і бажано якимось силовим шляхом, то це вже має, оце вже несе за собою. Я чому використовую позаконституційний спосіб? Персоналія значення немає. Ну тобто, чи це був би Петро Олексійович, чи це був би Володимир Олександрович. Ми говоримо про інституцію. Да? Інституція, яка вписана в архітектуру органів державної влади. Президент, парламент, ну, допустимо, кабінет міністрів і так далі. І ти кажеш, давайте захопимо владу. Ну, фактично, спрощуючи, яким чином? Конституція передбачає, можна взяти владу. Підбиваєш людей до закладу. Да. Можна взяти владу яким? Демократичним шляхом. Пішов на вибори, обрався, люди тобі делегували повноваження, ти отримав мандат довіри, легітимність, реалізовує нову політику. Це те, що формує кістяк демократії. Да? Оцього ти відкидаєш цей кістяк, кажеш, дивіться, це все не для нас, це все для слабаків. Ну, ми таким шляхом ми беремо не йдемо. Ковили, ми беремо, вперед, ми беремо 10 вперед. Чоловік і йдемо на штурм Банкової. Да? От оце вже, пробачте мене, ну, фактично державний заколот, яке ти сильно спрощує, але нехай буде так. Ну, так чи так, спроба державного, замах на державний заколот, озвучено публічно як заклик до дій, причому в поза процедуру, яка прописана основним законом. І це дійсно є злочин. Тому я чому, власне, апелюю до того, що треба знайомитись з процесуальним документом і розуміти, власне, за які характер висловлювання, якщо мова йде про висловлювання, чи характер дій. Ну, тому що державна зрада – це вчинення дій на користь ворога, іноземного суб'єкта. І яким чином, це, в який спосіб було вчинено це діяння? Раз. І друге питання – чим воно підкріплюється? Бо спосіб, ну, допустимо, повертаючись там, до Коломойського, да, кримінального провадження, там інше провадження, але ну, читаючи повідомлення про підозру, ну, який проєкт якого був по провадженню БЕБ і СБУ, я сижу, читаю, ну, от мені пропонують фабулу, що обернув фактично там воду в вино, з повітря зробив гроші. Але способу немає. Ну, тобто, от, спосіб вчинення злочину, він є необхідною умовою для повідомлення про підозру будь-якої особи. І тому важливо знайомитись з документами, щоб розуміти, ну, принаймні, формувати свої очікування, хоча б якось. Або слухати людей, які не озвучують категорії гасельного типу. Да? Інтер'єр в нього хреновий, футболка в нього чорна, і тоді його взагалі... Казав Україна штучне утворення, все, судити, розстріляти і точно зрадник. Ти от, коли говориш про державну зраду, ти маєш юридичну розуміння складу злочину і того, що треба довести? Не маєш. Ну тоді послухай фахівця. Ну отут, до речі, yeah. отут, до речі, видання Forbes якби трошечки вносить, слава yeah. Богу, якусь ясність. Це на ходу вже у нас з'являється, да? Ну, принаймні останнє, що я знайшов, от поки ми говоримо, власне, ну, є підтвердження в слідство, принаймні, є підтвердження, що він Шуфрич мається. Ми повертаємось, слава Богу, до Шуфрича. Так ми про нього і говоримо, так. Просто в широкому контексті. Да, в широкому. Так от, Шуфрич співпрацював зі співробітником ФСБ Росії, колишнім народним депутатом Сівковичем. І от якраз, власне, чому в нього відбуваються обшуки, бо це все відбувається в межах розслідування справи про держзраду колишнього заступника секретаря РНБО Сівковича і екс-начальника управління СБУ в Криму Олега Колініча. Угу. І, власне, оскільки Шуфрич був якось дотичний до Сівковича, напевно, під, ну, якби, з метою розширення так, цієї мережі, можливої з'ясування всіх обставин. Да, з'ясування да. всіх обставин завітали і до Шуфрича. Ну, от принаймні такий контекст. А знову ж таки, я не бачу тут ну, ніяких повідомлень а тоді ми там не про підозру. Про підозру. Є, ну там Бутусов, наприклад, каже, що йому інкримінується державна зрада.
Але, знову ж таки, підозра і інкримінування – це трошки різні речі. Ну, абсолютно. От. Інкримінується – це коли вже, власне кажучи, вручене повідомлення про підозру. В тій фабулі, яку ви озвучили, да, ну, за даними Forbes, ну, знову ж таки, щоб наші слухачі і глядачі розуміли, ми аналізуємо інформацію на ходу за тими клаптиками, які з'являються. Да? В кожного з'являється якийсь інсайт, і, до речі, абсолютно не факт, що джерело інсайду є повідомленим чи обізнаним. Ну, тому що, якщо ти подзвонив комусь з СБУ і сказав, слухай, що там? Ти сказав, та там державна там зрада, там Сівковичі, там, в общем, оце, да, оце да, все. І ти це написав? Ну, то це, пробачте, абсолютно не факт, що це джерело. Воно саме в курсі того, що відбувається, бо він може бути оперативником, який не дотичний до цього конкретного провадження і не відноситься до категорії суб'єктів, які безпосередньо здійснюють розслідування. Але це не важливо. В цій країні вже давно забули про історію, яка називається «Три джерела для перевірки інформації». До речі, на жаль, так. На жаль. Але якщо ми говоримо про Сівковича, для того, щоб розбавити наш серйозний ефір на складні теми, виходить, ну, треба, в принципі, пану Гетьманцеву готуватися. А пан Гетьманцев так само співпрацював, ну, з Сівковичем? Окремі ЗМІ пишуть про те, що певні контакти вони так чи інакше були. Тим паче ми ж говоримо з вами про те кримінальне провадження, про яке нещодавно ще робили розслідування представники громадського, по-моєму. Угу. І там згадувалися і Іван Геннадійович Баканов десь з прив'язкою до Кулініча, і інші суб'єкти. Ну, і Іван Геннадійович Баканов зараз, я так розумію, себе абсолютно спокійно почуває в місті Полтава. І, ось, власне, тому там знайшов собі тихе місце, яке, до речі, не те, щоб я з заздрістю говорю, але, ну, про те, що все-таки Полтава менше перебувала і перебуває, і слава Богу, під ворожим вогнем, мається на увазі там. Ну, якби в Полтаву, мені здається, ну, там, дивіться, не прилітало жодного разу. Ну, я думаю, так, що фізично людина знаходиться в Києві, а те, що він адвокатське свідоцтво отримав там в Полтаві, ну, заради Бога. Ну, ніхто не обмежує людину в можливості отримати його в Закарпатті там, чи в іншому населеному пункті. Мова про те, я чому, власне кажучи, розширюю, да, рамку. Ну, якщо у нас тема контакту чи взаємодії є причиною для обшуків, для встановлення об'єктивності по справі. Ми ж тільки про це говоримо. Бо, по-моєму, Кулініча скерували вже до суду. Угу. По-моєму. Ну, щоб я десь випадково не помилився, ну, він, здається, уже в суді слухається його справа. Значить, це епізоди, які виділені з кримінального провадження. Ну, значить, для об'єктивності треба всіх, хто мав з ним контакт. Ну, а з ним мали контакти, ну, пробачте мене, теж всі. Сотні людей, як, ну, мінімум. Тоді, ну, типу, да. Ну, якщо ми про такою категорію оперуємо, як мав контакти, знаєте, в принципі, ну, знаходячись в будівлі, ну, адміністративній будівлі, чи РНБО, чи колись парламенту, ти, тиснучи руку, мав контакт. Чи це є підстава там для умовного обшуку в тебе? Ну, відносна категорія. Тобто слідство ж все рівно зважує, да, про який характер контактів і комунікації йде мова. Ну, але разом з тим, як мені здається, слідство ще й зважує, скажімо так, резонансність самої особи. Тобто воно розуміє, що умовно, якщо це буде нікому невідомий депутат там з якоїсь партії, яких там 8 чоловік є в парламенті, то це одне, це не викличе спільного резонансу. Якщо це буде Шуфрич, це, звичайно, буде як бомба, яка розірвалася в медіапросторі. Ну, воно відповідатиме частково суспільному запиту, який теж формується. А слідство має бути немає. Залежним від суспільного запиту? Немає, але відчуває суспільний запит. це тонка така грань. Воно не має бути залежним, але має відчувати суспільний запит. Ми ж можемо говорити про те, хто вдовольняє суспільний запит. Суспільний запит вдовольняти повинні політики, ті, які залежать від суспільного настрою, думок і, власне, голосування. Але політики є тими суб'єктами, ну, якщо ми поговоримо про народних депутатів, які є суб'єктами призначення чи затвердження осіб на посадах в органах правопорядку. Органи правопорядку, на жаль, у нас, знову ж таки, немає цієї інституційної пам'яті і традиції, не зберігаються на своїх посадах, відведений їм період часу. Mm-hmm. Ну, тобто, по 6 років ще ні один генеральний прокурор чи голова СБУ у нас не відсидів. А чого? Незадовільні результати. А як формується оцінка незадовільних результатів? Це відповідність, ну, політичної оцінки політичних суб'єктів, того, що вимагає суспільство, і того результату, який досягнуто чи не досягнуто. Да? Ну, тобто, крім протекції, яка існувала
в НАБУ з боку зовнішньополітичних суб'єктів, більше нікому не вдалося досидіти свій термін повноважень. Ну, по факту так. А чого так? Ну, бо кожен раз, коли піднімалось питання, що Артем Сергійович тут, власне, корупційне правопорушення вчинив, по ньому рішення суду є, він в реєстр має бути внесений. Це наступ на антикорупційну вертикаль. Біда, катастрофа, влада тисне, хочуть поміняти єдину незалежність. Ми ж в цьому жили з вами тривалий період часу. І тут хто? Міжнародні партнери висловили стурбованість з приводу самостійності. Самостійності чого? Інституції чи суб'єкт? Ви суб'єкта закриваєте? Чи інституцію? Якщо суб'єкт, перебуваючи на посаді, дискредитовує інституцію, то ви самі маєте бути зацікавлені в тому, щоб цього суб'єкта не було. До речі. Але такий діалог ніхто не будує. Ну, тобто, це ж, ну, люди зазвичай йдуть за течією. Тому спілкування, яке їм пропонує видання, ЗМІ. Якщо видання чи ЗМІ працює по тезах умовного центру протидії корупції, да, чи State Watch, чи ще когось, які дають тобі уже напрямок, де правильна людина, де погана. Да, то відповідно люди так мислять. Хоча ніхто не ніхто не рафінує цю інформацію. Я колись спробував це зробити. У нас є ж прекрасний голова фонду держмайна. Був пан Сініченко. Да? І от я проаналізував якось, хто в публікаціях висвітлював його діяльність ще на посаді, як, ну, еталон, ну, Бог. Ну, просто людина, яка перевернула все з ніг на голову і зробила фонд тим, тою цукерочкою, від якої просто всі падають. Це якраз представники громадянського суспільства. І які потім дуже різко замовчали, коли оприлюднилися відомості і аудіозаписи слідством про те, як пан Сініченко тут брав, а тут, пробачте мене, здавав. Вони його подавали як викривача корупції. Людину, яка тричі викривала корупцію. Не виникало лише питання, чого до людини, яка вже один раз викрила корупцію, другий і третій раз люди приходили. Ну так, логічно. Да? Бо, напевно, в паралельному треку він все-таки не зовсім викривачем був. І в силу того, що адекватна частина суспільства, вона присутня, не має властивості клеймувати людей, да? Відповідно, к цим представникам громадянського суспільства не прилітало те, що роблять вони. Іменно аудит їхніх публікацій з реєстром, що а ви піарили корупціонера, да? І от ви тепер неблагонадійні, насправді, не до, ну, скажімо, ви не відноситесь до категорії надійних джерел чи надійних свідків, да? Ну, з досконалою репутацією. Тому, знову ж таки, я розумію, що ми вже поспішаємо, нам треба... У нас просто зараз випуск новин. Давайте от історію про корупцію і, до речі, от пов'язано із опитуванням фонду демократичні ініціативи, давайте. Ми розберемо якраз після випуску новин зараз на радіо Київ 98 FM. Трошки перетягнули, разом з тим Максиму Остапенку передаємо слово прямо зараз. Слухай Київ. 98 FM. Новини Києва. Мої вітання у студії Максим Остапенко. Далі новини коротко. І на початку про нічну атаку шахедів. Вночі ворог випустив 17 ударних дронів-камікадзе в напрямку Хмельниччини. Усі 17 повітряних цілей було знищено українськими захисниками. Про це відзвітували у повітряних силах. У Києві повідомляють про масові замінування шкіл та ліцеїв у навчальних закладах. Нині проводять евакуацію та чекають на перевірку підрозділами ДСНС та поліції. Євроатлантична інтеграція України – це запорука миру та стабільності у всій Європі та світового порядку, який намагається зруйнувати Росія. На цьому наголосив мер столиці Віталій Кличко під час зустрічі у Берліні з главою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляйн. Під час неформального спілкування міський голова наголосив на необхідності підтримки вступу України до ЄС, і така підтримка буде, запевнила Урсула фон дер Ляйн, та нагадала про невідкладні реформи, які Київ має обов'язково виконати. На цю мить у мене все. Почуємось за півгодини. Київ ФМ. Ми там, де новини міста. Слухай, Київ. Київ ФМ. Янголи спорту. Янголи спорту. Пам'ятаємо їхні імена. Кандидат у майстри спорту з пауерліфтингу, учасник змагань з гірьового спорту та армреслінгу. Василь Драгомерецький з перших днів повномасштабного вторгнення без вагань та страху став на захист батьківщини. Служив у складі зведеного підрозділу Національної поліції України у штурмовому полку «Сафарі». Єнот – а саме такий позивний взяв собі Василь. Разом із побратимами гідно захищав Київщину, Сумщину, Харківщину та Запоріжжя. Пройшов чимало складних бойових завдань.
Та 22 травня 2022 року окупанти здійснили черговий потужний артобстріл українських позицій на Запорізькому напрямку, в результаті якого український спортсмен та герой із позивним «Єнот» загинув. Йому було 28 років, які він відзначив усього за кілька тижнів до загибелі. Президент України посмертно присвоїв Василю Драгомирецькому орден за мужність 3-го ступеня. Вічна слава герою. Янголи спорту. Янголи спорту. Пам'ятаємо їхні імена. Київ Морнінг Шоу. По 15 хвилин і ми дочуємо. Друзі, вітаємо вас ще раз. Доброго раночку. Ну, хоча, знаєте, от в мене і в гостя нашого сьогодні Андрія Вігринського, юриста-аналітика, вже давненько не раночок, насправді, вже розпал робочого дня, але разом з тим в когось з киян ще цілком можливо ранок. Тому доброго ранку, друзі. Це Радіо Київ 98 FM, це, власне, Київ Морнінг Шоу. І по п'ятницях у нас традиційна розмова, така розлога, довга на різні важливі ключові теми. І от сьогодні ми з Андрієм Вігринським піднімаємо такі наші внутрічки, так би мовити, політичні. Зокрема, обговорили ми тему обшуків в Нестора Шуфрича, народного депутата України. Він же ще є народним депутатом, нікуди він не пропав. Мається на увазі, що в статусі народного депутата він перебуває і досі. Зараз розчарую слухачів і глядачів тим, що навіть повідомлення про підозру не буде, якщо воно відбудеться, не буде підставою для позбавлення його депутатського мандату. От, до речі, це раптом хтось там собі думає, ну нарешті взялися, нарешті такого візьмуть його за шию і будуть трясти як грушу. Ні, друзі, поки ще не будуть, скажімо так, до нього поки лише пальчиком доторкнулися. Так? Поки що, да, доторкнулися до його нерухомості. Да, в буквальному сенсі. Але разом з тим, ну у нас є ще одна важлива тема, яку я хочу обговорити, і ми, в принципі, до неї так опосередковано торкнулися, теми корупції. І нагадаю, що цього тижня у нас були оприлюднені результати опитування, яке було проведено на замовлення фонду «Демократичні ініціативи» щодо корупції, ну, стану корупції в країні. Я не пам'ятаю точну назву, як називалося це опитування. Але разом з тим, одним з питань було, і я от його точно запам'ятав, і бо ми зараз будемо крутитися навколо заяв про те, що це було маніпулятивне опитування, хоча одне з питань звучало так. Чи погоджуєтеся ви з тезою, навіть не з тезою, а з фразою, що президент відповідальний за корупцію в уряді і воєнних адміністраціях? І варіанти були відповіді. Там, погоджуюсь, тобто згоден, скоріше згоден, там, скоріше не згоден і важко відповісти. І 70% українців відповіли, власне, ствердно. Тобто, хтось, можливо, сказав, там, частково погоджуюсь, хтось сказав, точно погоджуюсь. Але разом з тим, 70% українців погодились з тим, що з фразою, що президент України несе пряму відповідальність за корупцію в уряді і воєнних адміністраціях. Разом з тим, не останні дві людини в Україні відреагували на те, що нібито опитування було маніпулятивним. Це Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», і міністр цифрової трансформації Михайло Федоров так само сказав, що маніпулятивне опитування, бо буцімто президент 24/7 займається війною, постачанням зброї, наданням нам фінансової міжнародної підтримки, і йому немає часу стежити за корупцією, і немає часу взагалі за це, ну, якби, відповідати. Причому Давид Арахамія, що не дивно, попри конкретне запитання і конкретні прозвучавші кейси в цьому питанні, які були закладені, сказав, що ну за всю побутову корупцію ніби як відповідає президент, і так вважають українці, на що я особисто з ним не погодився. І тут хочеться вас спитати, Андрій, чи вам здалося це опитування маніпулятивним? Питання це здалося вам маніпулятивним? Давайте з цього почнемо. Залежить від того, як його розглядати. Я, до речі, не бачу його маніпулятивним. Просто тлумачення, не те, як тлумачення результату не подобається тим, хто, власне кажучи, обурюється. Це ж, звісно, грубо кажучи, соціологічна група «Рейтинг», яка для всіх, хто працює на ринку, зрозуміло співпрацює з Офісом Президента,
тим паче їх представник запрошується присутній на різного характеру заходах, які організовуються Офісом Президента, вона би поставила питання по-іншому. Чи ефективно в боротьбі з корупцією антикорупційна вертикаль? Коли в тебе немає опцій, ну, де можна сказати президент, то відповідно результат буде який? Неефективно, бо корупція є. І тут уже далі ти береш цей результат і кажеш, бачите, хто має очолити, хто винуватий? Ну, винувати антикорупційна вертикаль. Ну, під це, власне, Федоров там підводив. Тобто їм не сподобалось питання. Але питання вони неправильно оцінюють. Вони питання оцінюють, треба ж на нього дивитися, скажімо, як на перспективу, не ретроспективу, а перспективу. Оцінки президента України громадянами України з точки зору тої системи відносин, знову ж таки, громадян України з органами публічної влади, яка вибудувалась за період правового режиму воєнного стану. І в цій частині, де президент набуває значних повноважень, значно більших, ніж ті, які існують в період мирного стану, а як наслідок, формуючи військово-цивільні адміністрації. Це ж президентська вертикаль, так? Ну, насправді так. Да. Безпосередньо. Дивлячись на обсяги державного бюджету, де 1,5 трильйона гривень йдуть на потреби Збройних сил. А Збройні сили і розпорядження цими фінансами – це безпосередньо кадрова вертикаль президента. Да? Тобто, коли ми говоримо про міністра оборони, як розпорядника коштів на потреби Збройних сил, то це ж вертикаль президента. Коли ми дивимося на цілу сукупність інформаційних повідомлень про кримінальні провадження, які реєструються правоохоронним органом, ми ж також дивимося і перше на органи, які очолюються суб'єктами, яких призначав президент, так і, власне, суб'єктів владних повноважень, часто які дотичні до вертикалі президента чи його політичної сили. І тоді, коли громадян питають, ну, дивіться, згодні ви з тим, що президент тут безпосередньо не має відношення до корупції? Чи все-таки президент, як об'єднуючий образ його політичної сили і тих людей, яких політична сила мала можливість призначити на відповідні посади чи провести через виборчу кампанію, так само мають відношення? Люди відповідають ставлені до оцього всього об'єднання. Так? Ну, так. Президент і інші. Ну, бо давай, ну... Але бачачи конкретну персоналію, да, і бачу... так сталося, що у нас, ну, персоналізована вся ця історія. Ось. Тому опитування, фактично, хоч не назвіть його там рейтингом довіри до президента, бо з однієї сторони, якщо їх в ряд поставити, довіряєте президенту, да, на першій сторінці, кажуть, в умовах правового режиму воєнного стану 80% довіряють. Окей. Проходимо дві сторінки. І внизу бачимо так, а хто у нас відповідальний за корупцію? Як, ну, чи вважаєте ви, що президент відповідальний за корупцію? Ну, або навіть якщо хто відповідальний за корупцію, то варіанти відповіді, там, наприклад, антикорупційні органи, президент, там, офіс президента, ще так. Щось. Але з цим результатом є зрозуміло, як працювати з виборцями потенційними на виборах в наступній, ну, в наступному циклі. Коли ти їм спокійно приходиш із тези, ну, та теза, яка має вже... скажімо, благодатне підґрунтя. А, тобто думка у людей про те, хто винуватий, вона вже є. Її треба лише, ну, скажімо, заглибити і укорінити. Коли ти приходиш, кажеш, дивіться, ми всі трималися під час війни, як могли. Дійсно трималися, як могли. Але раз, два, три, чотири, п'ять, ну, це все сходиться так чи інакше в Офісі Президента. Тому при всій повазі, любові, розумінні того, що він залишився, не втік і так далі, ну, ця команда, причому це ж не питання українців. Ну, виключно українців. Західна, скажімо, преса також періодично, коли вони говорять про корупційні кейси, да? Вони ж, навіть Фарід Закарія, який задавав питання президенту в останньому інтерв'ю, такому, яке на початку тижня вийшло, з прив'язкою до пана Резнікова, да? Він задавав питання, ну там же ж у вас корупція, скандали і так далі, да? А президент же ж відійшов від цього питання, корупції і скандалів з Міноборони, сказав, це взагалі не має відношення до яких розслідувань, це наше внутрішнє політичне рішення. Ну, скажімо, м'яко кажучи, не критикуючи нашого військово-політичного лідера, це виглядало дуже натягнуто. Чому? Ну, тому що фактично, починаючи з кінця року минулого, ну, з умовно інформації, навіть не з кінця року, з початку року, да, з інформації про закупівлю, про харчування для потреб Збройних сил, всі ЗМІ обговорювали, писали, прив'язкою до Міністерства оборони дві тези. Корупція, очікувана відставка. Корупція, очікувана відставка. Ну так, корупція, очікувана відставка. Потім ще додалися оці нереалізовані, ну, закупівлі на мільярди. Це ми про кейси будемо Гуртки, з вами просто, ну, говорити. Да, да. Я говорю про динаміку сформування суспільної думки. Коли тобі сіють скандал,
і очікуваний результат – відставка. Скандал, очікуваний результат – відставка. То коли відбувається відставка, ти фактично посилаєш представникам і громадянського суспільства, і людям інформацію про те, що да, ми вас почули, да, ці факти мають місце, і да, звільнення відбулось через це. І потім прийти і в одному інтерв'ю сказати, це не через це. Ну, воно так не працює. Ну, тобто, суспільна свідомість і управління суспільною свідомістю, коригування, так, тоді воно виходить, так не працює. Тоді виходить, що якби прекрасно все суспільство розуміє, і оці випади Арахамі і Федорова на рахунок маніпуляції, ну, це тоді теж, по суті, та ж сама відповідь президенту, який уник і сказав, що це внутрішньополітична справа, то те ж саме і зараз ця реакція в плані того, що, ну, тобто, люди ж зрозуміли, що, ага, Різнікова прибрали за корупцію. Ну, тобто, хто прибрав? Президент прибрав, бо це його указом все це. Да, давайте от спробуємо, ну, не будемо звинувачувати Давида Георгійовича і Михайла Федорова в тому, що вони захищають лідера своєї команди, да, яка, власне, зробила їх тим, яким вони є сьогодні, з точки зору державних інституцій. Тому що Фан Федоров, допустимо, він був успішним бізнесменом до цього, успішним бізнесменом, як каже, зі слів, був від Давида Георгійовича Арахамія, але вони не мали офіційного статусу. От офіційний статус, як мандат довіри від суспільства, певний, вони здобули вже на, ну, Федоров на державній посаді міністра цифрової трансформації, а Арахамія став народним депутатом, бо попав в список. Але список пройшов чого? Бо був гендикап довіри до президента. Тому вони, власне кажучи, демонструють лояльність і відданість політичному лідеру і кажуть, ну, ми обурюємося, як фізичні особи. Угу. Чи можуть вони бути фізичними особами, перебуваючи на своїх посадах? Вони в цьому випадку, фактично, не те, що засуджують українці, а як ви можете так думати? А українці так думають. Да? Ну, от, а тепер робіть щось з цією думкою. От. І як ви, і спробуйте зробити щось з цією думкою, коли? Тепер вже інституційні речі, так? Да? Володимир Олександрович в певний період часу, ну, в силу, напевно, там певної ейфорії, пов'язаної з результатами виборів, вирішив, що в цілому делегування чи розподіл відповідальності за політику в країні, він не потрібен. Якщо б в нього в коаліції, ну, він сформував коаліцію широко, на 300 голосів там, і так далі, були представники інших політичних сил, розподіл відповідальності разом з портфелями можна було, як мінімум, від себе трошки відсунути. Ну, тобто, у вас тебе там є міністр, умовно, не знаю, там, від «Батьківщини», чи від «Європейської солідарності», нехай від «Голосу». Да, хоча от за фактом Умєров уже став від «Голосу» міністром. До речі. Але уже як член команди Офісу Президента і Президента Зеленського сьогодні. Його вже ніхто не асоціює з «Голосом», як першочерелом його повноважень. Хоча так, дійсно, народним депутатом він став від фракції «Голос». Береш, ну, в чому суть? Ну, далекоглядного політика, да, який розуміє, що коли в тебе сконцентровані всі владні повноваження, які формуються на рівні парламенту, президентської відповідно повноважень і можливостей, а потім ще й Кабміну, то, власне, вся відповідальність за все, що в країні, вона теж на тобі. І, мабуть, в Офісі Президента за певний час, протягом якого країна демонструвала консолідовану позицію по відношенню до нашого військово-політичного керівника з моменту активної фази війни, да, і початку. Ну, вони забули про той рейтинг довіри, з яким вони заходили в активну фазу війни, який коливався десь в межах 22-23%. І ми недалекі були від дострокових парламентських виборів на той період часу, до якого, власне, і готувалися частина вже політичних сил всередині країни. І вони подумали, вірніше, така є властивість людської пам'яті, забувати. Як можна було там з 73 в другому турі впасти до 22? Чи з 50% там по пропорційній виборчій системі, да, впасти до рівня довіри там на рівні 7-8%, ну там чи 12, нехай так. Ну, хто буде займатися фактчекінгом, вони точно знайдуть помилку в тих моїх судженнях, але динамік, головне динамік. Ну, да, да, да? І динаміка, тобто, вона... Тобто в цій динаміці вона... було отак. А так. Чого так було? Ну, тобто причина. Ну, бо ти володів повнотою повноважень, ти ламав систему, ти вчиняв часто не за Конституцію, хоча відповідав суспільному запиту. Звільняючи чи позбавляючи повноважень суддів Конституційного суду, ти начебто вдовольняв суспільний запит. А потім Венеційка тобі писала, що не можна цього робити, це незаконно. Потім Верховний суд тобі про це писав. Ну, тобто, люди сприймали спочатку там обіцянки, політику, яка реалізовується, і фінальний результат, да, як такий, що не відповідав заявленим цілям. Відповідно, рівень довіри спадав. Тепер почалась війна, перших півроку чи перший рік всі думали, громадяни принаймні, думали про зовсім інше,
інформаційне поле теж було консолідоване. Але за той час, як виявлялося, в Дніпропетровській області будувались дороги специфічним методом. Угу. Дуже специфічним методом. Десь зник, до речі, пан Різніченко, якщо не помиляюся. Де? Це колишній керівник Дніпровської ОА? Угу. Угу. Ну, він десь є, як і пан Баканов, власне. Але Да. Відповіді на питання в любих схожого характеру скандалах, ну, це знову ж таки, що не можуть зрозуміти наші представники політичних еліт уже на тривалому проміжку часу, бо вони самі заходять на один цикл. Угу. Що в будь-якому питанні бажано ставити крапку. Ти коли ставиш цю крапку, навіть якщо вона суспільству не подобається, да, ти знімаєш для себе постійний подальшу необхідність до нього повертатись. Так само, як журналісти громадського робили розслідування по провадженнях СБУ, вони так злегка згадали там Кирила Тимошенко. Угу. А чого Кирило Тимошенко був звільнений? Ну, бо так само була ціла сукупність скандалів, яка пов'язана, але ну, їх піднімають зараз, да, з гуманітаркою, з будівництвом доріг. Я не кажу про те, що це доведені факти. Я кажу про те, як в суспільстві формується враження про те, що з команди люди вибувають тоді, коли набирається критична маса повідомлень, з якими неможливо розрулитись. Ну, медійно ти вже їх не переб'єш. Угу. І в тебе, і тобі здається, що звільнення, воно вирішує питання. От воно все зникло. Але ось виявляється, о Боже, Евріка, проходить півроку, і тебе беруть і завертають на цей цикл. Кажуть, чекайте, тут скандали, там обшуки, там провадження, там от публікація ЗМІ. А де результати? Де результати? Да, де? Логічно. Кажуть, логічно. Чекайте, так а, тоді, а хто, ну, на кому сходиться ця вся вертикаль? І тоді, коли людині ставиться отак питання, як воно поставлено в соціологічній, ну, без опції, бо можна ж було поставити з опціями, хто відповідальний за корупцію? Знак питання, і далі пішли. Да. Поставте по споданню, там, дайте, да, чи да, по зростанню. Там, президент, НАБУ, НАЗК, да. САП, глава офісу, там, прем'єр-міністр, там, не знаю, СБУ, поставте. І люди ставили, ну, отут от точно, це менше, Шмигаль, а хто це? Не знаємо взагалі такого, що теж, до речі, факт. Тобто, тоді, коли ти розмиваєш суб'єктність інших політиків, інших інституцій, і зберігаєш лише свою, бо, подивіться ж, просто згадайте ефір телемарафону. Завдяки президенту. Президент ініціював. Голова Офісу президента виступає завдяки та, ініціативі президента. І навіть, пробачте, що перебуваю, але навіть у цей момент в інтерв'ю, коли, наприклад, президент каже про те, що ми вирішили корупцію прирівняти до Держради. Тобто це, ну, і я собі так думав, ну, окей. Чому і тоді чому люди пов'язують тебе, ну, як президента, з корупцією? Ну, бо ти сам це сказав. Ну, мається на увазі, якби, наприклад, об'єдналися там антикорупційні органи і виступили десь в якомусь ЗМІ, там, з якоюсь заявою, сказали, дивіться, ми от вирішили, наприклад, там об'єднатися, створити коаліцію і вирішили там так приєднати це корупцію до державної зради, з цим поданням підемо до президента, до Верховної Ради, то тоді... І тоді ти, як президент, кажеш, так, це хороша ініціатива, і тому ми там подумаємо, як це все. Тоді це інша справа. А коли ти, в першу чергу, без навіть підтверджених там намірів антикорупційних органів, кажеш це, люди це чують, і в них пряма асоціація ось з цим обличчям і з цим словом. І все, їм, в принципі, всі процеси не особливо далі потрібні. Бачите, ви, і важливі. Ви ідеально подивились просто на цю ситуацію з точки зору того, від кого має походити ініціатива. Ну, так? Бо так, бо воно для того і створювалося. Ну, типу, громадські активісти чи ну, там, блогери, вони не є суб'єктами, які здійснюють розслідування, вони не є суб'єктами, які володіють професійним знанням, да, чи спеціальною освітою. Але... Вони пишуть про те, що ледь не до розстрілу. Да? За законами, ви ж самі відчували інформаційну хвилю, да, де корупціонерів треба судити за законом воєнного часу. Ну, от вона така наскрізна була цілий рік. Ну, тобто, заклики. А що це означає? От той, хто це пише, що він може сказати з точки зору змістовного наповнення? У нас є кримінальний кодекс на період воєнного часу? Ні, у нас є додатково обтяжуюча обставина. Вчинення злочину в період правового режиму воєнного стану, який обтяжує відповідальність. Але це не означає альтернативну систему правосуддя, при якому можна буде без суду, слідства, доведення доказів просто відправляти правосуддя. Бачите, ми з вами заходимо на той цикл, з якого починали. Так от, якщо у нас є фахові органи, які здійснюють розслідування, і вони потребують інституційного покращення законодавства,
Або їхня практика стикається, допустимо, з проблемою. Проблеми судового розгляду і з проблемою матеріального права. Теж дві різні речі. Вони виходять з ініціативи. Але ми взагалі такий зв'язок, як ініціативу, яку можна підтримати, допустимо, зі сторони правоохоронних органів, ми взагалі її втратили. Її не існує як такого явища. Тобто, в кращому випадку, НАБУ може вийти і сказати, ми тут з Кабміном хочемо комунікувати про те, що нам треба там чи штат розширити, чи повноваження збільшити, чи от норму закону так змінити. Для того, щоб, ну, бо та норма закону, чи так, як виписана фабула, чи диспозиція, вона є злочином, який неможливо довести. Тобто це нормальний, фаховий, конструктивний діалог, який направлений на досягнення результату. Але конструктивізм, раціональність і досягнення результату – це не завжди завдання політика. Політик формує ілюзії, мрії для виборця. Виборець має жити своїм, своїм рівнем усвідомлення того, як можна вирішити проблему. Ну, от оці запит на швидкі рішення і реформи, на жаль, посіяний не зовсім доброчесним політиками і суб'єктами в нашій країні, він настільки глибоко укорінився, що навіть іноді наші от уже зараз політики дозволяють собі висловлювання, що справедливість можна відновити нормою закону. Я їх здивую, норма закону, якщо вона не втілюється в реальне життя, справедливість ніхрена не відновляє. Ну так, да. Насправді. Але настільки ідіотське судження, що записав закон і все. Так от, у нас в законі написано, в основному законі, в Конституції написано презумпція невинуватості. Чи часто відчуваємо те, наскільки справедливим є ставлення суспільства до тих людей, які ще не є винними з точки зору закону, вирока суду по відношенню до них, який набув законний суд? В думці народу вже лінчовані. А в думці народу він уже мав сидіти років 15. А тому, краще би взагалі тому то його. Тому це загравання з таким провінційним, пробачте, популізмом. Примітивізованим, гасельним, таким склеймуванням. Воно ж насправді розбалансовує владу і потім обертається до неї. Цим же ж соцопитом. От в тому то і штука, що вони то по факту самі себе наздогнали цим. І я розумію їхню боротьбу за рейтинги, так? Але разом з тим, такі історії вони і обрушують рейтинги. Я думаю, це соцопитування чи цей результат, це до певної міри холодний душ, просто він став очевидним. Одна справа – це коли тобі приносять правильно скоординовані соцопитування з правильними результатами, тими, які ти хочеш бачити. Бо правильно абсолютно писав пан Федоров, він же ж як соціолог, по-моєму, за освіту. Каже, я знаю, як сформулювати питання. Я теж знаю, як сформулювати питання, щоб отримати правильні відповіді. І ми всі знаємо, хто плюс-мінус дотичний до ринку соцопитувань, виборів, політтехнологій. І в цілому, до речі, скільки людей, як знають, у кожного питання було б трошки інше. В залежності від того, що ти хочеш побачити. Об'єктивну картину, ти хочеш побачити картину, яку ти використаєш в власних цілях. Але сам факт того, що коли були різні соцопитування, різні характери питань, ти міг бачити ставлення людей при різних інтерпретаціях і не розуміти, то, це не важливо було, хто як це використає. Ти міг бачити просто, на чому можна працювати з виборцем. Да? Тому, коли ми говоримо про те, коли я кажу про холодний душ, з однієї сторони, в тебе є рейтинг, да, соцгрупа, умовно, чи якась інша, неважливо яка, яка приносить, тут підтримка є, тут все good, тут все гаразд, все супер, люди підтримують, можна. Угу. А він приходить, просто поміняне одне питання. І виявляється, тебе не люблять. Хоча, щоб уніфікувати, нехай буде теза про те, що тебе не люблять. Да? Скажімо, не довіряю. А як же ж ви мене, не любите? Та я ж, і далі ж прийшла історія, та тут і зовнішня, і так далі. Скільки б ти на зовнішньому фронті не працював? Так чи інакше, якщо ти вибудував асоціювання всієї політики зі своєю персоною, то ти вже не зможеш сказати людям, люди, від сьогоднішнього дня я питаннями цими не займаюсь. Чому так не вийде сказати? Бо координаційні наради, де проходять? В Офісі Президента. Зустрічі з бізнесом, які проводить пан Шурма. Да? Для того, щоб вирішувати питання дійсно проблем бізнесу, які виникають в силу діяльності інших органів, проходять в Офісі Президента. І тому, якщо ти замикаєш... Військові кабінети проходять ставки, умовно в Офісі Президента. Якщо ми це все замикаємо на одну вертикаль, то одна вертикаль відповідальна за стан. Стан у нас
ну, відображається в публікаціях, в оцінці міжнародних партнерів, в піднятті питань на всяких самітах, форумах і так далі, про те, що треба інституційну спроможність підвищувати, протидіяти радикальну корупцію і так далі, і тому подібне. Ну, відповідно, ну, ти не можеш від цього результату втекти, як би ти цього не хотів. Хоча, якщо мислити стратегічно, це можна було, ну, трошки складно, але цього можна було б уникати шляхом справжнього розуміння поняття стримування противаг і поділу влади. Угу. Ну, але це важка матерія. Це базова матерія. Для людини, яка хоче бути публічним політиком, розуміння того, чому колись вигадали історію, пов'язану з поділом влади, да, вона насправді повинна бути відправною точкою. Що не можна підминати під себе все, ну, бо тоді ти трошки перейдеш уже зі стадії демократії в трошки іншу форму. От, це раз. А саме головне, що тоді, якщо ми залишаємося в умовах демократії, да, а в тебе начебто ні разу не Катар і не Саудівська Аравія, за сировинними спроможностями, а проблемна країна з різним рівнем соціально-економічного забезпечення, невдоволеність, вона теж матиме одного адресата. Так. Ну, це правда. І буде рости, тому що має одного адресата, і буде рости все більше. Вона накопичується. Так, вона накопичується проти одної персоналії. Тому, я думаю, знаєте, ну, як, безперечно, що частково мають істину ті, хто говорить, що певний є маніпулятивний характер питань. Але водночас він є хорошим отверезуючим таким результатом, про який варто помислити. І вийти з результату. Так, Андрій, ну насправді можемо ще довго говорити, і надзвичайно цікава розмова у нас вийшла, але маємо разом з тим закінчувати. Я дякую вам, і у нас прямо зараз новини на радіо Київ 98 FM. Андрій Вігіринський, аналітик, юрист-аналітик, щойно був в нашому ефірі. Дякуємо вам і нагадуємо, що все буде Україна. А далі новини з Максимом Остапенко. Слухай Київ.